24 листопада 1861 року на залізничний вокзал Львова прибув перший на території сучасної України потяг. Цей день вважають початком історії залізниць в Україні. Згідно з указом президента Леоніда Кучми від 11 грудня 2002 року, працівники залізничного транспорту щорічно відзначають своє професійне свято 4 листопада. 4 листопада 1879 року запатентовано перший касовий апарат. Американський підприємець Джеймс Рідкі побачив пристрій, який автоматично відраховував оберти рухового вала корабля. Зрозумів, що такий же спосіб можна відслідковувати кожну покупку в кафе, у тому числі й на паперовому рулоні. Винахід отримав назву «Непідкупний касир Рідкі». 4 листопада 1890 року в Лондоні відкрилася перша в світі лінія метро. Гілка протяжністю 6 кілометрів з'єднала два вокзали – Педінгтон і Варингтон. І називалася Metropolitan Railway. В скороченому варіанті її стали називати метро. Відкрив рух метрополітену і став першим його пасажиром принц Уельський, майбутній король Великої Британії Едуард VII. 4 листопада 1939 року на 40-му щорічному автошоу в Чикаго вперше був продемонстрований автомобіль з кондиціонером. Це був розкішний Паккард з кліматичною установкою, здатною підтримувати в салоні машини задану температуру відфільтрованого повітря. Новинка стала сенсацією шоу, але була не по кишені більшості автомобілістів.